Відтепер поза чергою в абонентській службі обласного підприємства «Полтава Теплоенерго» ніхто не пройде. Щоправда, і як такого скупчення людей ви також там не побачите. Віднедавна на сторожі цього стоїть новий програмний комплекс «Електронна черга». Програмний комплекс «Електронна черга» функціонує в абонентській службі підприємства вже майже два тижні. І вже встиг себе гарно зарекомендувати. Дана система дозволяє запобігти скупченню людей у так званій живій черзі за допомогою їх впорядкованого обслуговування. Щойно відвідувач заходить до приміщення абонентської служби, його зустрічає консультант, який пояснює, як користуватися нововведенням. Насправді все досить просто. Айбокс на вимогу відвідувача видає номерки, у яких зазначено його особистий номер у черзі, час реєстрації та орієнтовний час очікування. За ними і відбувається прийом відвідувачів операторами абонентської служби підприємства. Щойно спеціаліст звільняється, на екрані залу очікування висвічується номер відвідувача та номер віконця, до якого йому треба підійти за отриманням необхідної інформації. Для більшості полтавців ця процедура поки що нова, тому консультант обов'язково підкаже, якщо хтось із споживачів відволікся і не звернув увагу на запрошення. Кожен із операторів відділу розрахунків з населенням на екрані свого комп'ютера має інформацію про номер свого наступного відвідувача та сукупний час їх спілкування. Ефективність від роботи цього програмного комплексу вже встигли оцінити звичайні полтавці. Дуже приємно здивований був, що сервіс самий високий, налажування черги, це я вважаю, що молодці. Дуже приємний, дуже, мені здається, дуже спрощує попадання до спеціалістів, до віконця, до якого, і зразу все вказується, і номер черги, і номер віконця. Дуже-дуже мені приємно. На цьому новації комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» щодо поліпшення якості обслуговування клієнтів не закінчуються. З початку квітня поточного року на його офіційному сайті запрацював цілодобовий онлайн-сервіс «Особистий кабінет споживача». Він призначений для надання деталізованої та оперативної інформації щодо стану рахунків за надані послуги централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води. Надає можливість абоненту занести покази засобів обліку та по бажанню провести оплату за надані послуги за допомогою наявної в особистому кабінеті платіжної системи. Ця послуга взагалі звільняє споживачів від необхідності виходити зі своєї оселі для отримання деталізованої інформації стосовно стану особового рахунку, історії платежів і нарахувань за послуги підприємства, а також архіву показників приладів обліку наявних у споживача. Примітно, що за неповних два тижні від моменту увімкнення сервісу ним вже користуються понад 500 полтавських родин. А от якої послуги ви точно не побачите у переліку тих, що додає Полтава Теплоенерго, так це проведення утеплень фасадів житлових будинків, встановлення енергоощадних вікон та дверей тощо. Хоча останнім часом у місті, говорять фахівці, почастішали випадки, коли до осель полтавців приходять шахраї та, видаючи себе за працівників підприємства, пропонують за певну плату, так би мовити, додаткові послуги та навіть зовсім не проти одразу взяти завдаток готівкою. Ні утепленням фасадів, ні заміною вікон дверей, ні іншими, скажімо, ремонтними роботами в багатоповерхових житлових будинках підприємство не займається, ба навіть більше. Навіть, скажімо так, внутрішньобудинкові мережі, які знаходяться в житлових будинках, також не належать, скажімо, підприємству, не належать балансоутримувачам. Працівники підприємства застерігають полтавців бути пильними та не потрапляти на гачок шахраїв. Слова псевдокомунальників завжди можна легко перевірити, запитавши в останніх посвідчення особи та зателефонувавши на телефон гарячої лінії «Полтава Теплоенерго».